драк на расовому підґрунті з боку іноземців в тому числі. А наша держава, наша влада, вона звертає увагу лише все на однобокому рівні. Тобто, якщо, наприклад, злочин робить біла людина, ну, слов'янська, то, звичайно, це злочин. І дають А якщо це робить іноземець, то це, звичайно, битовий. От. Ми, звичайно, звертаємо на це увагу. Ми бачимо, що влада у нас, можна сказати, антиукраїнська, антинародна. Ми хочемо показати цю проблему, яка зараз у нас в країні відбувається, щоб суспільство зрозуміло, що терпіти цього не потрібно, треба просто просити до влади. Тобто ми проти різних форм фізичної розправи з ними. Ми за те, щоб це зробили на вищому рівні, контролювали кількість людей, котрі їдуть до нас в країну, як це було раніше в Радянському Союзі, наприклад. Зараз цієї структури взагалі не існує. Тобто ми не можемо зараз підрахувати, скільки їх на наших теренах, навіть приблизно. Тобто називаються зовсім різні цифри, зовсім різна кількість людей, від 7 мільйонів до 14 мільйонів. Ми не знаємо, скоро їх буде більшість, як ми бачимо, це європейські країни. Ми хочемо просто зберегти свою націю, свою титульну націю українців чи славян. Дякую. Чому такі? Як вас звуть? Сергій мене звати, прихильник свободи, я не партійний. І ще, якщо можна питання, багато людей скривають обличчя. Чому, якщо це публічна подія? Може, хтось не фотогенічний, може зараз холод. Наприклад, я дуже жалкую, що дійсно сам не одяг маску чи якийсь більш теплий предмет. Зараз ви самі... Прослідувань, щоб не було. Що? Молоді люди, щоб не було прослідувань потім. Зараз з боку влади ми бачимо, до речі, з Національного Союзу зараз посадили, на жаль, знову сфабрикована справа одного з активістів. Ми бачимо, що нас переслідують, хоча ми не хочемо якихось більш радикальних дій. Ми хочемо просто зробити, щоб люди краще жили, наші люди. Скажіть, будь ласка, але ж гасла сьогодні були більш ніж радикальні. Ну, я ці гасла... Скандувалося «Жидів на ножі», скандувалося «Гітлер Югент». Ну, це метафоричні речі. Це метафоричні речі, насправді. Я цього не викрикував, але це справа кожної людини, осуджувати когось я не маю права. Ну, так само, як Добкін каже, що ви українці, тут не українці. Я відповідаю, розумієте, наприклад, на фан-секторі так, у них свої специфічні гафи. Тобто субкультури в нашому суспільстві досить різноманітні. От і все. Нас зараз підтримують, як ми бачимо, і українська частина населення, і проросійська частина населення. І нас, як ми бачимо, зараз навіть під час голосування до виборів до Верховної Ради України, нас все більше і більше. Чому нас підтримують всі різні субкультури, різні українці, росіяни, і багато і в Росії, і за кордоном, звичайно, перше місце свобода здобула. Чому? Тому що всім набридли слова. Хтось хоче, щоб нам щось робили краще. Дякую.